А що стосується наступного концертного номеру, бачите, вже йдуть підготування і зараз мають вийти артисти. Що цікавого, що це буде чотирьох твір Йоганна Штрауса. Взагалі, майже всі ведучі знають, що якщо в сценарії стоїть «Й» з крапочкою і крапка Штраус, якщо залишили лише одну літеру, то тут може бути безліч варіантів. Це може бути Йоганн Штраус батько, це може бути Йоганн Штраус син, це може навіть бути Йозеф Штраус, який син старшого сина, тільки Едуарду Штраусу трошки більше пощастило з ініціалами, але зараз не про те. Зустрічайте справжніх віртуозів, справжніх зірок цього концертного номеру, звітного концерту. Отже, Йоганн Штраус, марш, транскрипція 6, рух Хофбауера. Ваші обласки артистам. Олександр Олійник, Володимир Сидоров, Ярослав Гриненко, викладач Любов Целувальник та Ніна Кустарєва. Підтримайте, будь ласка. Та Ніна Кустарєва. Дякуємо.
артистам, дякуємо виконавцям, дякуємо за шалену підтримку.